Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Олена Клепа. Як завжди по вівторках ми зустрічаємось з освітянами міста та області. Сьогодні тема нашої бесіди – вступна кампанія і вища освіта. У нас в гостях доктор психологічних наук, професор, академік Міжнародної та Європейської академії природознавства, декан медико-природничого факультету Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика Наталя Євдокимова. Вітаю вас в нашій студії. Дякую. Розкажіть, будь ласка, одразу, які особливості цієї вступної кампанії? Оскільки сьогодні Україна вступила в таку полосу, коли відмінений безвіз. Сьогодні ті батьки, які вважають, що їх діти вже є самостійними, дуже багато абітурієнтів відправили навчатися саме у Європу, за кордон. А ті діти, які ще батьки бояться їх відпускати з дому, то сьогодні вони є нашими абітурієнтами нашої української освіти. А крім того, особливостями освітнього простору є те, що сьогодні впроваджується досить активно концепція упродовж життя і в ширину життя. Тобто людина будь-якого віку може отримати освіту, якщо це не вдалося раніше. Або діти були маленькі, і мама не могла дозволити собі отримання вищої освіти. Або якісь інші причини стали на заваді. Сьогодні можна це все надолужити. Більш того, я б сказала, що наша концепція освіти, вона не тільки впродовж життя і в ширину життя, а в глибину життя. Тобто вона якісно змінює людину. Людина починає жити по-іншому, як і вся наша країна. За якими спеціальностями можна навчатися от саме в університеті імені Пилипа Орлика? Університет імені Пилипа Орлика – досить унікальний навчальний заклад, і у нього є такі спеціальності, яких немає в жодному виші нашого міста. Ну, наприклад, фармація. Магістратура з фармації на півдні України взагалі одна у нашому навчальному закладі. Наприклад, спеціалісти з туризму та готельно-ресторанної справи, яких сьогодні дуже потребує туристична галузь. І сфери обслуговування, ті, які існують сьогодні в Україні. Да? А психологія, століття психології у нас. Да? І тому, звичайно, такі спеціальності є дуже цікавими. А крім того, як я декан медико-природничого факультету, то це лікувальна справа, медсестринство, тому що таких спеціалістів держава потребує завжди, тому що це турбота про здоров'я громадян. Зокрема, з ваших спеціальностей, яка перспектива, от коли закінчує дитина навчання? Ну, сьогодні навчання закінчують люди або на рівні бакалавра освітньо-кваліфікаційному, да, і у всьому світі це вважається повна вища освіта, наше міністерство так це трактує також. Потім іде магістерський рівень, це перший науковий рівень, і людина, закінчивши магістратуру, може працювати на керівних посадах, а крім того, може продовжувати навчання в аспірантурі. І ми плануємо в нашому університеті відкриття аспірантур, докторантур, так як це є в усьому світі. Чи триває ще вступна кампанія? Чи можуть подавати документи? Так, вступна кампанія ще триває. Міністерство дозволило приймати документи, продовжило термін відбору. Тому, звичайно, ми чекаємо всіх, хто бажає вступити до нашого навчального закладу. І розуміючи те, що наш навчальний заклад приватний, тобто він дорожить кожним студентом, а він лояльно відноситься до кожного студента, надає йому соціальну і психологічну підтримку, соціальну в тому плані, що якщо людина гарно вчиться, вона економить кошти своїм батькам на оплаті за навчання, тому що вона має пільги, які відображаються в кінцевому рахунку в оплаті. І це теж дуже цікаві варіанти на сьогоднішній день. Крім того, батьківська турбота і піклування, чого не можна сказати про державні навчальні заклади, оскільки я маю великий досвід роботи і в цих установах. А от термін подачі документів для заочного навчання і для денного навчання однакові чи ні? Ні. Для денного навчання практично вже завершується термін подачі документів, да? А для заочної форми навчання він буде тривати до 25-26 серпня. Крім того, якщо людина по якимось причинам навчалась, а потім кинула, не закінчила цикл навчання, вона може поновитись на навчанні теж до 26 серпня і продовжити своє навчання на тому курсі, до якого вона довчилася. Тобто ще є можливість. Звичайно. А от я, наскільки знаю, ті, які здавали ЗНО
навпаки, ті, які не здавалися ЗНО, вони можуть поступати і без ЗНО. Абсолютно, на увазі ті, що, абсолютно вірно. Для кожної людини закінчили. Є індивідуальна програма навчання. Якщо людина не складала ЗНО, вона може розпочати з найпершого освітньо-кваліфікаційного рівня, кваліфікований робітник. Півроку вона набуває спеціальність, а потім за скороченим терміном навчання вступає на освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст, завершуючи його, може вступати на третій курс бакалаврату і так продовжувати той же самий рух, але трошки довший, оскільки вона не склала зовнішнє незалежне тестування. А крім того, на сьогодні держава передбачає зовнішнє незалежне тестування не тільки при вступі, скажімо, після середньої школи. Да? Наприклад, в цьому році така особливість, що бажаючи вступати на магістратуру зі спеціальності правознавства, в нас в багатьох закладах міста є така спеціальність, складають вступне ЗНО. Надалі, мабуть, це буде також і з інших спеціальностей. Наприклад, коли студент навчається за спеціальностями зі сфери охорони здоров'я, тобто медсестринство, лікувальна справа, він також складає зовнішнє незалежне тестування МОЗ України, це так звана програма КРО, коли він підтверджує, що він дійсно підготовлений як спеціаліст і може працювати за фахом. І тільки тоді отримує диплом при складанні тестування. А якщо то людина, наприклад, завершила навчання в коледжі ще в далекому 90-му році, на початку 2000-го року, коли про ЗНО взагалі не говорили, йому також потрібно здавати ЗНО для вступу чи не? Ні. Потрібно? І куди він поступає, на який курс? Коли людина навчалася у коледжі, то вона отримала уже один з освітньо-кваліфікаційних рівнів, або молодший спеціаліст, або бакалавр. І вона може продовжувати навчання за наступним освітньо-кваліфікаційним рівнем. Сьогодні при вступі на будь-яку магістратуру потрібно мати бакалаврську освіту і є перехресний вступ, не обов'язково за своєю спеціальністю вступати, а за тією, яка вже є для тебе більш цікавою і де ти хочеш набути такого керівного досвіду або наукового досвіду роботи вже за цією спеціальністю магістерського рівня. Які є пільги для вступу і для кого, зокрема, у вашому університеті? Ну, насамперед, ви знаєте, що всі, хто перебуває у зоні АТО, бійці, якщо вони хочуть продовжувати навчання, вони приймаються без ЗНО. Такою є політика нашої держави, тому що цих людей треба підтримати, оскільки вони захищають наше з вами життя. Є пільги для інвалідів, оскільки держава бере на себе зобов'язання оплати за їх навчання, людина вступає і за навчання її сплачує держава кошти. Незалежно від тієї форми власності, в який навчальний заклад вона вступить, будь-то державний навчальний заклад чи приватний. Крім того, теж треба сказати, що на сьогодні наша держава не підтримує тільки державну освіту, навпаки, зараз досить широко вітається приватна освіта, оскільки це створює таку конкурентоспроможність на освітньому ринку послуг. І ми навіть можемо це підтвердити тим, що з робочим візитом у нас перебував перший заступник міністра освіти і науки України Володимир Ковтунець. І саме він відвідав і низку державних закладів, і приватних закладів для того, щоб показати на сьогоднішній день важливість приватної освіти для розбудови нашої держави. Як зазвичай у вас студенти відпочивають і взагалі навчаються впродовж навчального року? Чи є якісь там гуртки, можливо, якісь для студентів, от коли є можливість? Насамперед, це дозвілівий центр естетика, да, де студенти співають, танцюють, випробовують свої таланти. Це спортивні секції, у нас є свої спортивні зали, і там наші студенти теж можуть підвищувати свою фахову майстерність, оскільки в нас навчаються навіть і чемпіони. Ну, наприклад, якщо взяти Довгаля Євгена, то це чемпіон серед юніорів з фехтування на саблях. Тобто у нас є діти, якими ми можемо пишатися, да? І з гордістю про них говорити. Тому є всі можливості. Крім того, в літній період у нас є свої бази відпочинку у заповіднику Кінбурзька коса. І ті студенти, які найкраще себе проявили у студентському житті, відпочивають там безкоштовно за рахунок навчального закладу. Але хто бажає, теж може приєднуватися і відпочивати там також.
Чи є можливість в вашому закладі отримати другу вищу освіту, якщо вже є така? Звичайно, в нашому закладі є можливість і отримати другу вищу освіту за магістерським рівнем. Людина, маючи бакалаврат чи освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста, який донедавна ще був у нашій державі, може вступати прямо в магістратуру і за 2 роки отримати іншу спеціальність. Спеціальності такі широкі масштабні, так? Широкомасштабні, звичайно. Ось, наприклад, якщо взяти психологію, да? Оскільки для мене це найближча спеціальність, оскільки я доктор психологічних наук, то у нас в магістратурі спеціалізація медична психологія. Тобто ми готуємо клінічних психологів, оскільки на сьогодні ми знаємо, наскільки важливо вирішити питання здоров'я людини на її психосоматичному рівні, тому що людина – це психосоматична єдність. І психіка, і тіло – це взаємопов'язані речі. Не може бути тіло здоровим, якщо хворий дух. Да, в здоровому тілі здоровий дух. І, звичайно ж, сьогодні лікарні потребують не тільки фахових лікарів, а й фахових психологів для того, щоб надати кваліфіковану допомогу тим пацієнтам, які звертаються з певними проблемами. Більш того, 80% захворювань має якраз психічну природу. Якщо відпрацювати причину, не тільки наслідки, то людина дійсно може бути абсолютно здоровою. Тому, звичайно, це унікальна спеціальність, унікальна. Провізори-фармацевти, сьогодні ми маємо безліч аптек, але там теж мають працювати фахівці своєї справи. Юристи. Сьогодні їх дещо перенасичений ринок праці, да? Але хто говорить, що не можна працевлаштуватись юристу, який має гарну фахову підготовку, да? Чи економісти. У нас магістратура з фінансів набрана повністю і ще стоїть черга на наступний навчальний рік вступати вже, тому що гарні фахівці з економіки теж потрібні нашій державі, бо без розбудови економіки не можна розбудувати державу. Так? Тому, звичайно, оці спеціальності, вони всі є дуже і дуже цінними на сьогоднішній день. І, звичайно, ми запрошуємо до себе на навчання тих людей, які зацікавлені в отриманні фахової, якісної освіти, без хабарів, навчаючись тільки своїми знаннями, і отримуючи навіть пільги в оплаті за це, то я думаю, що такі можливості дійсно наша держава спеціально і підтримує, щоб люди могли отримувати фахову, якісну освіту і могли працевлаштуватись і не тільки в нашій країні, а можливо і за її межами. Тому що ми маємо дуже багато прикладів, коли наші випускники виїжджають, вступають в магістратури інших вищих навчальних закладів інших держав, працевлаштовуються в інших державах, в Америці, наприклад, як спеціалісти айтішники, тому що у нас є і спеціальність комп'ютерна інженерія. А сьогодні це досить така спеціальність, яка дає можливість молодій людині заробити кошти і на власне життя, і на придбання житла, і так далі, якщо, звичайно, цим гарно займатися. Куди зараз найбільше подають документи? На яку спеціальність? Ну, ось я кажу, що магістратура з фінансів у нас уже повністю наповнена, стоїть черга. Да? З медичної психології магістратура повністю наповнена, стоїть черга. З готельно-ресторанної справи те саме. Тому що, як би там не було, але кожна людина потребує якісного відпочинку в готелі, да? Де з ним будуть так носитись, що йому сподобається, він буде зупинятися завжди в цьому готелі. І ресторани – це сьогодні теж така сфера бізнесу, яка процвітає. Тому потребує фахівців і спеціалістів. Тобто це найзатребуваніші спеціальності. Це щодо магістратури, а от на бакалаврат? А на бакалаврат медсестринство – дуже затребувана спеціальність, тому що сьогодні ми отримуємо запрошення з Чехії, з Польщі, які просять, направляйте нам ваших випускників на роботу, ми їм гарантуємо достойну заробітну платню. Крім того, вже навчаючись в нашому закладі, людина може проходити практику за кордоном, за спеціальністю, коли вже має певні навички. І це досить така гарна можливість заробити знову ж таки на собі на освіту, бо під час практики студент отримує 500-600 євро. Це не такі вже маленькі кошти, і вони, звичайно, молодій людині можуть стати у нагоді завжди. До речі, про практику. Де відбувається, хто може взяти участь взагалі? Це якими спеціальностями, можливо? Усі спеціальності проходять практичну підготовку.
практику, тобто щорічно, починаючи з першого курсу, навчальна практика, коли людина просто споглядає, а як працюють фахівці його спеціальності, да? І потім вже йде виробнича практика, переддипломна практика. Наші медики проходять практику у нас за нашим основним місцем практики, це лікарня швидкої допомоги, так звана БСМП, яку ми дуже всі любимо, поважаємо і шануємо, і нашими студентами там дуже задоволені фахівці. Минулого року наші студенти проходили практику навіть у реанімаційному відділенні, це дуже серйозно, ви розумієте, бо це безпосередньо життя людини. Тому така база практики дуже гарна. Да? І бази практики у нас є Болгарія, Польща, Чехословаччина, тобто де людина може спробувати себе вже працювати безпосередньо в отелі, розмовляючи мовою Євросоюзу, або польською, або англійською мовою. Це заодно і така мовна практика, коли людина дійсно може спробувати, а дійсно зараз люди стають не просто громадянами своєї країни, хоча, звичайно, це дуже патріотично і потрібно, да? Але громадянами світу, Європи. Да? І якраз безвіз теж дає таку можливість саме проходити практику за кордоном, отримувати гарну платню, зарекомендовувати себе і потім їхати туди на роботу, працевлаштовуватись, купувати житло, вибудовувати власне життя уже по тому власному сценарію, який людина собі спроєктує в нашому навчальному закладі. Кажуть, що Миколаїв – це місто наречених і студентів. У нас дуже багато університетів, коледжів, технікумів, училищ, але дуже цікаво б дізнатися, навіть не те, що дізнатися, от чому з-поміж усіх бажано вибирати саме університет імені Пилипа Орлика? Провокаційне таке питання. Абсолютно питання не провокаційне, а досить гарне питання. По-перше, дружня товариська атмосфера. І студенти, і викладачі – це одна сім'я. Разом працюють, це суб'єкти творчості, життєтворчості кожного студента. Лояльне ставлення до студентів з повагою і гідністю. Тому це, звичайно, уже великий плюс. Більш то можливості отримання подвійних дипломів. Да? У нас, навчаючись в нашому навчальному закладі, можна паралельно навчатися в місті Легніці, це Польща, вища школа менеджменту, і отримувати диплом університету імені Пилипа Орлика і Легніцької вищої школи менеджменту. Що, звичайно, відразу робить людину більш конкурентоспроможною, да? Оскільки людина зразу ж може поїхати на роботу до Польщі, так? А там уже відкрита вся Європа. Це можливість отримання додаткових освітніх послуг, навчання у різноманітних школах, у тому числі психологічних, коли людина набуває практичних навичок протягом 5-10 днів, і вона стає більш конкурентоспроможною, аніж ті студенти, які навчаються, ну, скажімо, у Миколаївському національному університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського. Да? Оскільки там всього один доктор психологічних наук, у нас більше докторів, є академіки, і, звичайно, наші магістри є більш конкурентоспроможними, аніж їх, хоч вони національний державний навчальний заклад. Тому є більше можливостей. У нас є можливості студентам займатися наукою, оскільки я доктор наук, професор, я маю власну наукову школу, своїх аспірантів, наукових кореспондентів, які захищаються у відомому в Україні Інституті психології імені Григорія Силовича Костюка на ПН України. Тобто зв'язки приватного навчального закладу і державної наукової установи, де разом ми співпрацюємо в спільних проєктах, це теж говорить про те, що саме в нашому університеті можна стати гідним науковцем і підготуватися, і стати доктором філософії у галузі, ну, скажімо, педагогічної та вікової психології. А чи є можливість у студентів отримувати одразу дві спеціальності? Так, але за різними формами навчання. Тому що міністерство дозволяє студенту сьогодні навчатися за однією спеціальністю, за денною формою навчання, а за іншою – за заочною формою навчання. І сполучаючи дві освіти,
людина економить ще і на оплаті за навчання, тому що за другу спеціальність вона сплачує 50% від вартості навчання. І таким чином, економлячи, здобуває дві освіти, стає більш конкурентоспроможною. Наприклад, якщо людина навчається за спеціальністю правознавство і за спеціальністю фінанси, вона відразу ж більш конкурентоспроможна, тому що вона може працювати юрисконсультом будь-якого підприємства, знаючи гарну економіку. Така людина дійсно буде більш затребуваною. Або, скажімо, у нас є спеціальність фізична терапія, ерготерапія. Да? Фізіотерапевт, який ще закінчує спеціальність, ну, скажімо, медсестринство. Да? Він відразу стає у лікарні дуже затребуваним, тому що він може ін'єкційні методики застосовувати, апаратні методики застосовувати. А сьогодні навіть, ну, майбутнє, мабуть, з апаратними методиками, ми знаємо, що лазерна корекція, да, вилікування – це дуже зараз такі, ну, поширені сфери якраз роботи. Тобто робота для класних фахівців завжди є. Ви казали, що у вашому вузі можна отримувати додаткові освітні послуги. Що це за послуги? Ну, насамперед, це вивчення мов, тому що не секрет, що діти з сел, коли приїздять, вони не мають дуже гарної мовної підготовки, не досить досконало володіють англійською мовою, да? А польську на сьогодні, ну, ніде в школах не вивчається, да? А сьогодні для нас це важливо, оскільки Польща – це найближча країна Євросоюзу до нас, да? І багато людей хоче там і теж навчатися, і продовжувати працювати, і так далі. Тобто вивчення польського, мови. Знову ж таки, повертаючись, це виїзні психологічні школи, де людина набуває навичок психолога-консультанта, психолога-психотерапевта і так далі, да? Психолога-тренера. І досить багато моїх випускників, до речі, працюють тренерами, консультантами. Тобто це той кусок хліба, який вони можуть заробити, і він у подальшому буде їх годувати все життя. Яких студентів ви чекаєте? Зокрема, на ваш факультет, медико-природничий. Розумних насамперед, з гарним рівнем IQ і розвиненим інтелектом. Ми навіть для цього проводимо спеціальні інтелектуальні ігри, запрошуючи влітку усіх бажаючих потренувати свій інтелект. Тому якраз ми хочемо, щоб наші студенти приходили тими, хто хоче мати знання, отримати насамперед знання, впитувати їх. Не просто отримання диплому, аби була мета, а саме отримання знань, навичок і компетенцій. Як зараз прийнято говорити, що вища школа націлена на компетентність, підхід в освіті. А що таке компетенція? Компетенція – це те, що я виходжу з дипломом і вмію уже робити. І коли людина може відразу відповісти на питання, ось ти маєш диплом фізіотерапевта, що ти вмієш робити? І людина каже, а я вмію працювати з кріосауною, з терапевтичним обладнанням таким-то, таким-то і таким-то, який є у нашому навчальному медичному центрі РіаМед, де наші студенти можуть практикуватися на всіх приладах і апаратах, які має наш медичний центр. А як щодо творчих, наприклад, студентів? Потрібні вони вам чи не? Звичайно, не буває інтелектуальна людина не творчою. Креативність – це одна із рис інтелектуальної людини. Звичайно ж, талановита людина талановита в усьому. І творчі люди, які співають, танцюють, можуть запалити вогник у кожного студента, звичайно ж, вони нам необхідні, ми на них чекаємо. І своїми, мабуть, творчими здібностями прославляли по університет. Ну, ми ставимо задачу не просто прославляти університет, а прославляти наше місто, наш край, нашу державу. Що ви побажали взагалі всім випускникам навчальних закладів і тим, хто от в цьому році вступає? Ну, найперше, знайти себе, знайти свій шлях для того, щоб реалізуватися у своїй професії, для того, щоб вона приносила задоволення і моральне, і матеріальне, і дозволяла виводити нашу країну на той рівень добробуту, який є у всій Європі, в усьому світі, до чого прагнемо і ми.
Дякую, що ви сьогодні у нас були в гостях, що розповіли багато цікавої інформації. Я нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Наталією Євдокимовою, деканом медико-природничого факультету Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. І, зокрема, про вступну кампанію до цього університету і решту інших університетів. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.